6 березня, у неділю м'ясопусну про страшний суд, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію в трапезному храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженство співслужила намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, керуючись правами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Бучанський Пантелеїмон, архієпископ Макарівський Іларій, єпископ Ірпінський Климент, а також духовенство монастиря. Ця неділя є передостанньою перед Великим постом. Сьогодні звершується заговини на м'ясо. У недільний прострашний суд за літургією читається «Зачало з Євангелія від Матфея». Відкриваючи своїм учням тайну другого пришедця у світ Сина Людського, Ісус Христос сказав, що зберуться перед ним усі, і він не розділить їх, як пастир відділяє овець від козлів, праворуч і ліворуч. Тим, що праворуч, він скаже: голодний був, і ви дали мені їсти, спраглий був, і ви не поїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене. Таким чином, за словом Святого Євангелія, праведники, зробивши добро іншим людям, унаслідують царство, уготоване їм від створення світу. Навпаки ж ті, що стоятимуть ліворуч, які не звершили чеснот любові до ближнього, підуть на вічні муки. Під час літургії була піднесена сугуба молитва за мир в Україні. Після завершення богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству з недільним днем та з побажанням допомоги Божої у звершенні добрих справ благословив усіх присутніх.